Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми вже неодноразово чули цю притчу і розуміємо, що її загальний зміст відноситься на той час, відношення ізраїльського народу, відношення людини до людини і як воно супоставимо з тим, наскільки людина ображає свого Творця, і він її все дарує, а вона в свою чергу не має прощення за малі якісь дрібниці, за малі образи. Але що для нас, теперішніх пересічних християн, ця проповідь говорить? Ми знаємо, що перед тим Петро питав, скільки разів я маю прощати своєму ближньові. І почув цифру 77 раз по 7. Це мається на увазі безконечно, якщо взяти на протязі одного дня. В інших місцях ми чули, будьте досконалі, як ваш Небесний Отець досконалий. Будьте милосердні, як ваш Господь Бог є милосердним. Любіть один одного, як я люблю вас. Дуже висока планка нам поставлена. Бути таким добрим, прощати так, як Господь Бог прощає нам. І тим не менше, ми дуже часто в своєму житті стикаємося з тою дилемою. Я Бога люблю, Він мене створив, завдяки Ньому я живу, навколо мене є відповідно комфортний світ, природа і так далі. А от ближній, я йому нічого не зробив, не зробила, але маю від нього одну невдяку, плітки, ненависть, як я можу любити. Бог все бачить, я йому нічого не зробила, а він так на мене сказав, а він таке подумав, мені таке доповіло і так далі. Як є нам важко любити наших ближніх. Але тим не менше, ми розуміємо, що це не сказала ні Пречиста Діва Марія, ні ангели, ні апостол, ні Папа Римський. Це говорить Господь Бог. Коли ми хочемо сягнути Царство Небесне, коли ми хочемо спасти свою душу, ми повинні любити Господа Бога і ближнього. Це не мов би двоє дверей, через які ми маємо зусиллям всього свого життя відкрити їх, щоб потрапити до Царства Небесного. Це є моя приватна думка. І тому, дорогі, любов до ближнього в'яжеться в серці. Тут вирішується отой весь засуд. І все говорить про те, які ми є. Любов – це є дія Святого Духа. І людина може довгий час не впускати з рук вервицю, молитися всі дев'ятниці, існуючі і неіснуючі. Але як немає тої любові до ближнього, деякі речі її духовні практики можуть бути марними. Ми можемо бути глибоко розчаровані, коли прийдемо з надією, що в нас все вийде перед Господом Богом, бо старалася кожної неділі свята ходити до церкви майже, молилася, а от там з сестрою, ну я не можу її простити, вона мені таке вчинила. І ми можемо бути розчаровані, що прийдеться в чистилищі якийсь час бути. Я зараз так говорю по-дитячому казково. Іде мова про те, що є любов'ю до ближнього. Воно дуже часто ми можемо говорити про деякі речі, а не усвідомлювати сутність. Ми розуміємо, що наші емоції до матері і до чоловіка мають різні характери. Тепер на рахунок ближніх. Це всі є, які біля нас, з якими стикаємося в повсякденному житті, а то і десь там раз в житті. Іде мова, щоб мати загальну людську повагу, що то є Боже творіння, що вона є Божа дитина. Мати якесь півстрадання, вирозумілість до її потреб.
Це не без кого нас має від росіян розпирати емоції, як від нашої дитини, яка десь там вернулася з війни, і такі радощі. Іде мова про то прощеність. Про це найвища ступінь тої чесноти. Це говорить про нашу досконалість. Ми прощаємо, коли нам чинили зло. В теперішній час всі зі мною згодяться, це майже є неможливо. Але це є інша тема для роздумувань. Наскільки є страшною ота війна? Вони, вбиваючи нас, заставляють через силу і нас бути вбивцями. Вони тим самим нам унеможливлюють досягнути Царства Небесного. І в тому є сила, в лапках, і велич диявола, зуміти так одну сторону налаштувати, щоб і навіть, як кажуть, злий робить, унеможливлює і доброму бути добрим і досягати своєї цілі, якої дав Господь Бог. Але, дорогі, лишається нам молитва. Просьба Господа Бога принести в серці нам той мир, оту прощеність до наших ворогів. Я собі можу уявити, коли слухає мама, в якої дитину вбили на війні. Мої слова, напевно, не досягають її того болю і розпуки. Але тим не менше, дорогі, я хочу врятувати душу, маємо любити Господа Бога і ближнього. Такі є вимоги. Ось так Він нам дає такі дві головні, так скажемо, цілі в нашому житті. Це є важко неможливо. Але просьба відкриття свого серця надією Святого Духа допоможе нам і подолати це. Ті слова, як я вже повторююсь, у цей воєнний час, коли кожного дня нас убивають, летять ракети, знищують наших дітей, убивають їх у молодому віці, це є важко. Але я знову повторююсь, отакий є диявол, отак він уміє чинити. Це він чинить у масштабах двох країн. Це може бути в масштабах сім'ї, коли хтось випиває, коли якась ненависть і брата до брата, сестри до сестри. І можна багато прикладів привести. Ось так він діє. Його головною метою є розбити, розірвати надвоє. Діаболос з грецької мови означає «дія», «два», «болос» – «розривати», «розколювати». Що він зробив з Адамом і з Євою? Посіяв розбрат в серці. Бог не хоче, щоб ви такі були мудрі, як він. Він вам завидує. Він постійно розриває. У нас цієї, ми розуміємо, які ознаки цієї ненависті. Пам'ятаємо, хто трохи старший, що робилося в 90-ті роки між православними і католиками. Скільки було ворожнечі. Камінням билися. То було жахіття, ділили церкви. І це тривало деякий час, це було декілька років. Тому, дорогі, молім Святого Духа, щоб нас з'єднав, нас самих в собі, найперше з Господом Богом. Бо любов – це те, що єднає. Бог і любов – це Його є сутність і дії. І ми маємо бути такі, як Він. Ми маємо так любити ближнього, як Він любить своє створіння. Ми маємо так прощати, і таким чином ми здобудемо Царство Небесне. А ніщо не збувається легко. Чи якісь ідуть спортивні змагання, чи музичні конкурси, це завжди є перед тим шалена праця, фізична, великі години тренування на інструменті, щоб удосконалити себе. А тут йде про нашу вічність. Коли ми живемо у часі, нам важко це зрозуміти. А вічність – це не має меж.
І на кант поставлено надто багато. Наше життя з Господом Богом в радості без жодної біди. І зараз для нас є екзамен. Ми здаємо ЗНО сьогодні, завтра і післязавтра. Які ми є християни? Просім Святого Духа, щоб наше серце зуміло єднати, прощати, так як Він прощав на Христі. Пам'ятаємо, Господи Боже, прости їм, бо не знають, що творять. Якщо ми себе називаємо християнами, то принаймні ми повинні хоч старатися зовнішньо, а то і внутрішньо наслідувати Господа Бога. Прощати, як мені один священик, то були жартома трошки, каже, знаєте, чому Путіну нічого не стається? А тому, що ми його проклинаємо. Ми якби за нього молилися, за його навернення, він каже, що щось сталося. Нехай Господь Бог нам поможе в серці знайти оту вісь, зв'язок з ним. А коли ми будемо любити Господа Бога, він нам допоможе і любити ближнього. І все в нашому житті буде так, як Його хоче свята воля. Слава Ісусу Христу!